Як так буде грати і співати, то всі люди підуть спати. На сцені обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького – зразковий ансамбль народного танцю «Калина» Хмельницького центру національного виховання учнівської молоді. Це перший етап першого обласного туру всеукраїнського фестивалю конкурсу народної хореографії імені Павла Вірського. Керівниця колективу Інна Карачковська знімає танець, аби потім, каже, розібрати помилки. Саме над цим номером ми працюємо вже третій рік, 3 роки ми його танцюємо. В принципі, я вважаю, він відпрацьований, дали на розсуд журі. В театрі Старицького ми виступали багато разів, але саме цей раз він відповідальний, тому що є журі, є глядачі, і ми маємо показати себе як зразковий ансамбль і захистити своє звання. Заступник голови Національної спілки хореографів, керівник ансамблю «Подолянчик» Іван Гурєєв каже, у цьому конкурсі його колектив бере участь не вперше, але він уперше в якості члена журі. Бути членом журі – це досить і відповідально. Ми минулий раз привезли нагороду, якщо не помиляюсь, 2-е місце. Ось, і ми були учасниками 3-го туру, тобто фінального туру цього конкурсу, бо настільки він масштабний, що проводиться в 3 тури. Подолянчик сьогодні показує нові роботи, які ми ще не показували на подібних солідних конкурсах. Це калатасеги чардаш, угорський танець, забави біля тину. Рухи зовсім інші, дуже незвично танцювати, коли ми займаємось більше народними танцями. Є в танці трішки важкі нижні комбінації. А ці козаки з шаблями – це академічний ансамбль пісні і танцю «Козаки Подільне». Їх головний балетмейстер, член журі Сергій Качуринець каже, цього разу представили як подільську хореографію, так і козацькі танці. Це ми втретє беремо. Але зі шаблі наша воля – це наше козацьке. Таке зараз на теперішній час це дійсно потрібно. Перший етап всеукраїнського фестивалю конкурсу народної хореографії імені Павла Вірського організував Хмельницький обласний науково-методичний центр культури і мистецтв, розповідає Майя Онищук. З початку повномасштабного турнення це перший масштабний конкурс нашої традиційної хореографії. У нас перший день, сьогодні в нас представляється Хмельницький район. У нас сьогодні 12 колективів і 23 концертних номери. Членами журі у нас є наші члени осередку Національної спілки хореографії. Вони ж є і керівниками наших ведучих аматорських дитячих колективів. Основна мета фестивалю конкурсу – це збереження і популяризація народної хореографії України. За словами Майі Онищук, наступні етапи конкурсу відбудуться у Шепетівці та Кам'янці-Подільському. Такі ж відбори, каже, відбудуться в інших областях. Фінал фестивалю заплановано на жовтень в Києві. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Суспільне новини, Хмельницький.